Не новорічна ніч у більярдному клубі на Генуезькій. Унаслідок стрілянини з пістолета одна людина отримала кулю у руку, друга – у голову. Поранення виявилося несумісне із життям. За інформацією наших колег з видання «Думська», вбитий Назір Алієв. Злочинний авторитет з оточення покійного злодія у законі – Надіра Саліфова. Самого Саліфова ліквідували минулого року у Туреччині. Поліція майже відразу затримала людину, яка стріляла в Алієва. Це його земляк Шохрадін Гулієв. Імовірна причина конфлікту із стріляниною – переділ сфер впливу у кримінальному середовищі міста. В Одесі поліцейські затримали громадянина іноземної держави за підозрою в умисному вбивстві місцевого жителя та замаху на вбивство його знайомого. Подія сталася цієї ночі в більярдному клубі на вулиці Посмітного. Зловмисника поліцейські затримали на місці скоєння злочину. У нього вилучили зброю. Зараз чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці проводять з ним невідкладні слідчі дії та встановлюють мотиви злочину.